можна ще для дитини тут додаткову стінку зробити? Да, причому вона йде відразу в комплекті до ліжечка Дезі, саме до ліжка Дезі. Ось такий бортик, ви його прикручуєте, не хочете, не прикручуєте, або потім з часу можете його просто зняти. Тому що це не лише дитяче ліжко, воно для дорослих також підходить, витримує навантаження, не знаю, 150 кг витримує точно. І ви оцей бортик можете з цієї сторони поставити. Також я бачив, що люди навіть замовляли бортик і з цієї сторони додатково, якщо потрібно. Ну, скільки потрібно з бортиків, скільки й зробимо. Моделька Daisy. Але насправді такий бортик можна і до ліжка Софі зробити, воно розвернись, до ліжка Єва також його можна зробити. Тобто до будь-якого кутового варіанта ліжка для маленьких діток це досить актуальна штука. Моделька Daisy 17 тисяч коштує в розмірі 90 на 200, як ви бачите, а робиться розмір взагалі будь-який, навіть для підлітка і 140-ку можна зробити, можна для двох дорослих зробити і 180 на 200 спальне місце. Замовити можна на сайті Солоха, є в шапці профілю телефончик для зв'язку. Внизу, до речі, є ніша для білизни.